Хлібом добувається Дрогобицька сіль. Пічка на дровах, заливається ропа і по мірі виварювання дістається спеціальними садками. Символічні сувеніри, де є топка солі. Можна сказати, символічна топка солі виготовлена на постаменті бруківки, з якої замощена наша площа ринок. Не воложена. Шановні дорогопочани та гості міста, абстракція виварювання солі природним способом. Заливається ропа, по мірі випарювання збирається найпрекрасніша сіль регіону, сіль вашого міста, Дрогобицька сіль. Будь ласка, підходимо і дивимося на прекрасний видобуток солі у місті Дрогобичі. Гостя міста символічний сувенір на плитці, з якої замощена площа, ринок наша. Просимо підходити. Хочеш попробувати сіль? Якраз тобі з ватою добре піде. З ватою дуже смачно, так? Ну, так, як шоколад сіллю. Кава сіллю. Прекрасна площадка, яка сьогодні показує, як багато років тому у Дрогобичі видобували найпрекраснішу сіль в регіоні. Шановне панство, завдяки тим трьом мужнім чоловікам ви маєте змогу побачити, як в Дрогобичі природнім способом добувається сіль. Пан Ігор, пан Олег і пан Іван вам ласкаво свого доброго наміру показують, як в Дрогобичі виготовляли сіль. Підходьте, будь ласка, і дивіться, як в давнину природним способом виготовляли найпрекрасну сіль регіону. Ми вже міста тут взагалі смачна. Ні. Ми їмо вже 50 років, да? Як ми з МУ приїхали. Який був властивий чоловік, поважний, авторитетний, вітаю, радий бачити. Скоштуйте, може бути гаряче. Я буду радий бачити вас. Thank you.
гарного настрою. І зі святом сьогодні. Свято. Можна танцювати, хто хоче. Thank you.
Thank you.
Івана Яковича Франка. З днем міста вас! Шановні дорогобичани та гості міста, гарна дислокація виварювання солі. Запрошуємо до перегляду, як в давні часи добували нашу Дрогобицьку сіль.